Цього тижня багато уваги приділяли транспортній ситуації в місті. Питання, пов'язані з маршрутними перевезеннями, обговорювали на всіх рівнях влади. Проблема не нова, однак, попри часті згадування у ЗМІ та владних кабінетах, вона залишається на тому ж рівні. Тож, чи чекати миколаївцям на зміни? Спробувала з'ясувати Валентина Гурова. На сполох б'ють жителі мікрорайону «Широка балка». Громадський транспорт для них обмежується маршрутним таксі номер 87. Та й того, розповідають місцеві, після 19-ї години чекати можна довго. Местные власти никакого внимания как бы не уделяют жителям нашего района, собственно говоря, тому что невозможно добраться. Утром еще можно добраться, а вечером мы добраться не можем с детьми домой. У мікрорайоні вже і підписи збирали, і до міськради звертались. Там відповідають, ситуація не поодинока. Не справляються у нас маршрутки і з Терновкою, і з Матвіївки дуже багато жалоб, і з Кульбакіна, і з Коренихою. Проблема в чем заключается? Мы держим тарифы на сегодняшний день 4 гривны, не поднимаем, но количество машин постоянно уменьшается. Все-таки экономическая составляющая дает свою знать, и поэтому часть машин уходит с маршрутов, люди перестают заниматься этим бизнесом. У позаминулому році в конкурсі перевізників участь брали понад 1000 автомобілів. На сьогодні їх в місті працює приблизно 850. В обласній адміністрації проаналізували роботу перевізників громадського транспорту в Миколаєві і виявили. Три маршрути в місті курсують незаконно. Конкурси перевізників проводились із порушеннями. Водіїв офіційно не оформлюють, а компенсацію за перевезення пільгових верств населення в 2017 році отримало лише одне підприємство в розмірі майже 2,5 мільйони гривень. Хочу просто заявити, що це вот, в даному випадку підприємство, яке без обмежень перевозить льготну категорію граждан по 54-му і 83-му маршруту, без яких-либо там обмежень. Предложение все-таки не копаться в том, что было. Первое, все-таки рекомендовать незамедлительно организовать и провести конкурс по 83 маршруту, определить судьбу 41-го и 99-го. Если они мертворожденные, надо их просто закрыть и все решение беспокойно. На совместном может быть заседании с комиссией по гласности и законности рассмотреть вопрос по взаимоотношениям водителей и перевозчиков, окрім маршрутних таксі та автобусів, транспортну інфраструктуру міста наповнюють тролейбуси. Нову тролейбусну лінію планували прокласти на Намиві вздовж берега. Вже і тендер на роботи провели, але члени профільної депутатської комісії міської ради розкритикували таку необхідність. А смисл в цій лінії? Смисл? Я от з ким я розмовляю на Намиві, ну там дві полоумні бабушки є, з яким, як, треба, звісно, я буду в Тарою їздити зі старого Намива. Я ж безплатно буду їздити. Остальні люди говорять, да нафіга, там і так настільки плотне движення. Питання винесли на наступне засідання комісії. Тож, чи бути новій тролейбусній лінії в мікрорайоні Намив, поки невідомо. Мережа маршрутних таксі в Миколаєві – 61 маршрут. Миколаїв Електротранс забезпечує 5 маршрутів трамваїв та 6 тролейбусів. Здавалось би, для міста з населенням майже півмільйони людей цього достатньо. Але дістатись додому після 19-ї години інколи неможливо. Валентина Гурова, Юрій Руденко, Ігор Чорний, ТНМ. Підсумки.